Сьогодні в столиці пройшов марш антивакцинаторів. Попри дощ, до стін парламенту прийшло кілька сотень людей. Вони вимагали скасувати рішення щодо обов'язкової вакцинації, разом з тим карантинні правила. На місці подій була й наша Ася Хазова. Люди з'їхалися зі всієї країни, блокували столичні дороги та чекали реакції чиновників біля стін Верховної Ради. Анатолій Антонюк приїхав з Рівного, активно виступає проти обов'язкового вакцинування. На сьогоднішній день порушені всі конституційні права в Україні. Не виконується ні одна стаття закону, Конституції. Гарант Конституції самоусунувся, перевів стрілки на Кабінет міністрів і на різні відомства. Люди тут зібралися відстояти Конституцію і права людини на життя. Більшість, я розумію, що тут люди, вони прийшли і проти примусової вакцинації. Я не проти вакцинації, але я проти примусової вакцинації. Олександр Кривоносов, полковник, воював у Афганістані. Там перехворів тифом та малярією. Останні 8 років має серйозне лікування у шпиталях. Зараз працює викладачем. Розповів, що за визначеним списком Міністерства охорони здоров'я щодо протипоказань до вакцинації, він не попадає у список, тому не може отримати довідку, щоб не вакцинуватися. Проте каже, його лікар не радить робити щеплення, адже не може передбачити реакцію. От я сам викладач, і ті умови, які нас поставили зараз, ну це, ви знаєте, не гідно ніякої цивілізованої країни. Якщо це буде одноденна акція, нічого цього не буде. Якщо це буде постійно, то якось влада відреагує в цьому відношенні. Я абсолютно чітко знаю, я людина з чотирма вищими освітами, я був двічі помічником народного депутата. Я знаю, де робили більшість наших депутатів, робили свої ці прививки. Оті нещасні покази з дистильованою водою на екрани, а вони більшість робили в Німеччині, в Австрії, в Ізраїлі робили. Тому ну не можна так знущатись. Аліса Пасько, тернопільська журналістка, правозахисниця. Каже, їй важливо, аби все в державі відбувалося законно. Вийшла, по-перше, для того, щоб не допустити провокації, так як я знаю, закони володію, знаю, як звертатися, розумієте, проконтролювати, щоб не було, чисто допомогти людям, які, можливо, не всі тут знають закони, не всі можуть за себе постояти. От. І тому я приїхала підтримати цю акцію. І також, як журналіст, Столичний юрист Дмитро Суворов каже, що прийшов на акцію, щоб захищати Конституцію. Вважає, що наразі через обов'язкове вакцинування відбувається дискримінація прав людини. Крім того, зазначає, що кожен має право на медичну таємницю. Я готую позов проти заступника міністра охорони здоров'я Кузіна, який там дурниць наговорив про вакцинацію і пов'язані з цим речі. По-друге, я хочу подати позов проти рішення, яким були встановлені останні карантинні обмеження в Києві. Станом на 22 жовтня 2021 року, за даними інформаційного порталу МОЗ України, за весь час пандемії в Україні від COVID-19 вже померло більше 63 тисяч людей. Загалом захворіло більше 2 мільйонів осіб. У рішенні від 28 квітня 2021 року Європейський суд з прав людини дійшов висновків, що вакцинація є одним із найбільш успішних та ефективних заходів у сфері охорони здоров'я, мета якої є захист здоров'я суспільства від інфекційного захворювання. Ася Хазова, Аніта Копиленко, новини «Правда тут».